Вітання! Я Світлана, ви на каналі Bihus.info. І сьогодні поговоримо про роботу одного недооціненого органу – Агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами. Ну або просто АРМА. Чи, як би сказала нормальна людина, це ти про що? Одна із основних функцій АРМА – управління арештованими активами, щоб ці активи не зникали в нікуди, а в ідеалі ще й приносили якийсь профіт державі. Що ви уявляєте, коли чуєте арештовані активи? Насправді ні. В арештовані активи в різних справах входять мільярдні бізнеси, маєтки, яхти, сльози Медведчука, квартири, машини, дорогоцінні метали, ювелірка і гроші. Арештованих активів в АРМА близько 70 тисяч. Вам знайомі назви Гулівер? Ні. Не цей. Моршинська, АЗС Глузко чи яхта цього персонажа? 5 палуб, величезний басейн із водоспадом, просторі номери, ліфт. Добудована у 2015-му. Це все було арештовано і потрапило в АРМА. І, в принципі, можливо, через новини про цю яхту ви й чули десь цю назву. А між тим, агентство можна справедливо назвати головним холдингом країни, враховуючи, що воно розпоряджається долями багатомільярдних активів, та ще й в такій кількості. Проте поступово статус «головний холдинг» почав витіснятися іншим – «прокляте місце». Однак це не відео про яскраву зраду, чи вибуховий корупційний епізод, чи щось таке шоу-подібне, як ви любите. Чисто просвітницька лекція про цілий центральний орган влади, який тихо і непомітно не працює. Розберемося, що воно, чому так, що робить, те, що у нас зветься експлейнер, а у вас нафіга ця нудятина, давайте ще раз про Колю Тищенка. Проблема в тому, що Тищенко за все життя стільки скільки АРМА неефективною роботою може втратити за місяць. Тому давайте просвіщатись. Підпишіться на наш канал, ставте вподобайку цьому відео і тисніть на дзвіночок. Так ви допомагаєте нашому каналу розвиватися. Полетіли? Давайте почнемо з хорошого. А з хорошого в нас плани, яким цей орган задумувався, чому і для чого його взагалі створювали. А взагалі створення АРМА було однією із вимог для отримання Україною безвізу, але не безвізом єдиним. В сенсі орган, який буде принаймні, підкреслюю, зберігати арештоване майно, був не просто необхідний, він був життєво кричуще необхідний. Бо до створення АРМА було приблизно так. Держава арештовує активи і трохи на них підзабиває. Потім суд каже: скасовує арешт, віддайте активи власнику. Держава здивовано у відповідь запитує: які активи? І якщо у власника були арештовані літачки, то повернути після зняття арешту йому цілком могли металобрухт. Ну, як могли? Це реальний кейс. Бо, повторюсь, держава не могла надійно зберігати арештовані активи. Я тримаю їх у себе на столі, щоб їх ніхто не забрав. Стало зрозуміло, що без органу, який цим займеться, просто ніяк. Тим більше, аналоги АРМА за кордоном уже працювали і показували хороші результати. То чому б не запозичити чужий успішний досвід? Запозичили, створили АРМА. Чи успішно? Фортуна повернулася до нього іншим боком. На жаль, бо в 17-му році АРМА запрацювала і якось одразу понеслося. На агентство посипались обвинувачення в рейдерстві. У рейдерів, таких професійних, є навіть такий вислів жаргонний – зайти через АРМу. Обвинувачення в рейдерстві виникали не з повітря. За планом, робота агентства мала бути така. АРМА отримує в управління арештовані активи. Від заводів до якоїсь шаурмяшної. Ці арештовані активи є речовими доказами у кримінальних провадженнях, тому вони повинні надійно зберігатися. Оскільки агентство фізично не може керувати всім, воно передає активи в управління підприємцям. Самі управителі не володіють активами, а лише зберігають і управляють ними. Частину доходів лишають собі, а частина йде в бюджет. Щоб знайти управителів, треба їх якось
обрати. І от саме процедура ARMA для відбору управителів і призвела до Зайти через арму. «Ой, та як якась процедура може все зіпсувати?» Точно не подумали ви. Але це питання нам треба чисто риторично. Давайте на цю процедуру подивимось. Приміром, я власниця готельного бізнесу. Справи йдуть, штат розширюється. Та не плачте, я зараз про якийсь 21 рік. І тут хтось розповідає мені про ARMA. І от я вирішую спробувати себе в управлінні готелем, на який накладено арешт. По суті, все необхідне для бізнесу вже є. Просто бери і управляй. Для початку потрібно знайти потенційний готель у конкурсах на управління. Це можна було зробити на сайті ARMA. Йдемо на сайт, натискаю «Конкурси для управителів» і оголошення про пошук управителя для готелю «Дружба» у Києві. Файно, мені підходить. Іду дивитись, що це за готель, і в описі активів лише адреса готелю. Будь-який перехожий чи відвідувач цього закладу міг би сказати більше про нього. Але ок, йдемо далі. Картинки. На першій картинці, думаю, круто, є вхід, це вже непогано. Далі ж буде більше фото. Друга картинка. І це все. І таких скупих на опис та фото оголошень можна знайти безліч. Як от санаторій «Карпатські зорі» – 4 фотографії. Чи жовтневий палац – 3 фото на 2 не палац. Та чорт, в Тіндері більше пишуть, ніж в описі величезних бізнесів. А задача опису, між іншим, така сама – зацікавити. Але справа не лише в формальній кількості фото чи символів в описі майна. Просто це показує підхід. Так і видно в кожній літерці зацікавленість агентства в збереженні арештованого майна та отриманні профіту. Після перегляду таких оголошень виживають лише найсильніші. Пишуть на електронну скриньку, просять детальної інформації про об'єкт і нічого не отримують, бо... Далі ви приїжджаєте до ARMA. Так, щоб ознайомитись із детальним звітом по об'єкту, яким ви хочете управляти, ви повинні заскочити до ARMA. Ні, ніяких договорняків. Ні, все абсолютно прозоро. Далі кандидат відправляє документи до агентства і чекає. Може пощастить, може ні. Бо прозорої процедури відбору управителя просто немає. Залишається сподіватися, що ніхто інший не приїхав до ARMA особисто і не домовився про управління об'єктом раніше за вас. Після цього всього спитайте у себе. Після таких оголошень і процедур конкурсу вам би захотілось взагалі працювати з ARMA? Думаю, відповідь очевидна. Єманов. Цілком підтверджуються і цифрами. Візьмемо 21 рік. Всього оголошених конкурсів на управління – 227, укладених договорів – 16. Окрім цих невидатних результатів, ARMA за своєю суттю стало дуже зручним інструментом для рейдерських схемок. Заводять на якогось бізнесмена провадження, віджимають у нього активи і передають їх, приміром, зацікавленому конкуренту. Процедура ж відбору управителів закрита. Спробуй доведи, що управитель обрався дійсно недоброчесно. Звісно, не кожна новина про рейдерство за участі ARMA, а таких новин багато, правда. Інколи у бізнесу свої інтереси кричати про неправомірність арешту активів і передачу їх до ARMA, але інколи правда. А можна дати ще одну шоколадку? У якийсь момент кількість обвинувачень на адресу ARMA в рейдерстві досягла критичного рівня. І необхідність зрозумілої процедури відбору управителів стало зрозуміло самому агентству. Восени 23-го року 6 строчків доходило. ARMA вирішила виправитись і створило новий революційний, на думку агентства, порядок відбору управителів. Підприємство завжди розвивається та опановує щось новеньке. За новими правилами агентство проводить аналіз ринку. Спочатку оголошення потрапляє до них на сайт, отримують фідбек від потенційних учасників. Якщо ви вже ломанулись на сайт ARMA, то нові якісні оголошення там жовті. Так, можна сказати, що в Тіндері все ще краще. Але багато об'яв дійсно стали притомнішими. Плюс це вже не остаточні об'яви, а, так би мовити, попередні оголошення, які після отримання фідбеку в повній формі публікуються на Прозоро, де їх бачить більше людей. За цей час було лише 10 оголошених тендерів, однак на них вже є один укладений договір. І, звісно, за рік набереться більше оголошень і покращення, або його відсутність, стане зрозумілішим. Але і один із 10 вже краще, ніж 16 із 227. І можна було б сказати, так, нарешті прозорі тендери. Але є нюанс.
Прозоро як система орієнтовано на державні закупівлі. В основі лежить вибір продавця за простим підходом. Він пропонує те, що треба, дешевше, ніж інші. І якщо застосовувати цей підхід до відбору управителів, їхня якість може трішки кульгати. Відбір управителя не те саме, що обрати між двома однаковими товарами, просто один дешевше. Там все ясно. А в поточному механізмі, все ще прозорому і відкритому, що вже добре, все одно є проблема. Управитель, який захоче менше грошей, може виявитись чайником у світі трансформерів. Ну, тобто, м'яко кажучи, недостатньо фаховим. При цьому ззовні все виглядатиме обґрунтовано. Хто менший відсоток захотів, той і виграв. От тільки неякісне управління призведе до того, що актив просто розвалиться, а його, раптом суд зніме арешт, треба власнику повернути. І що? Тут ви можете сказати: так, ми не поняли, раніше була процедура закритих переговорів, вам, ну в сенсі нам, не подобалось, зараз вони зробили процедуру відкритою і по критерію ціни на управління, і вам все одно не вгодили? Що вам треба взагалі? Відповідаємо. Нам дуже подобається та прозорість, яку ввели. Те, що кожен може проглянути критерії для управителя, добре, але недостатньо добре. Тепер потрібно адаптувати критерії так, щоб був акцент не на вартості управління, а на якості кандидата. Щоб була можливість для тих, у кого і досвід більший, і у працівників дипломи Гарварду виборювати можливість за управління активом. Так, їхня ціна може бути не такою приємною, як у кандидата із досвідом у 6 місяців, але і якість інша. Тобто має бути гнучкість і баланс. У цьому і є ефективність управління, щоб майно по дорозі не розвалилося, щоб управителю дійсно можна було довірити багатомільйонний актив. Є пропозиції створити додатковий модуль електронної системи закупівель, щоб процедура залишалася публічною, але й щоб критерії по ціні не були визначальними. Цей шлях набагато складніший, ніж просто відбирати за ціною або у закритому режимі. Треба щось там тестити, пробувати. Проте, якщо це може вирішити проблему неефективного управління, які можуть бути сумніви? Давайте зазирнемо у звіт агентства за 23 рік. На перший погляд він спирається на оптимістичні цифри. Ну, в сенсі, це ж річний звіт держоргану. В них не пишуть «все фігово». В них завжди... Престиж крепчает, мощно возрастает день ото дня процент жиров у маслі. Ну, але менш з тим. Дивимося на динаміку доходів АРМА від управління. Від майже 42 мільйонів гривень за 21 рік до 101 мільйона за 23. І що? І що? Це значно більше, ніж торік. Але не аж так більше. Ріст доходів – це об'єктивний і позитивний критерій. Ростуть прекрасно. Проблема в тому, і тут проблема, і тут проблема, що цей ріст тримається на декількох контрактах. Приблизно чверть доходів генерує одна компанія, яка управляє арештованою комерційною нерухомістю. Ще десь третину арештований Вінниця Побутхім. Те, що ці активи працюють і генерують державі прибуток – чудово. Просто ці активи – мізерна частина того, що загалом перейшло в АРМА. А головна ідея агентства не в тому, щоб ефективно використовувати 1% активів, а в тому, щоб не прогубити всі. Ну погнали! Давайте ще раз поглянемо на кількість укладених договорів. У 2023 році в АРМА потрапили близько 3000 активів. За той самий 2023 АРМА уклала 11 договорів на управління. Так, в договорі може бути більше одного активу і в середньому, за тими, що оприлюднені, 30 активів на договір. Ну, тобто, приблизно 10% із того, що в АРМА потрапило. Ще 90% активів, ну, просто стоять, гниють потроху, втрачають у вартості, а їх власники отримують додаткові приводи, щоб звернутися із судовим позовом про відшкодування збитків. Плюс Transparency International встановило, що контролю за ефективністю вже укладених договорів меншає. Наприклад, виїзних перевірок, коли АРМА вживу перевіряє, чи управитель не програв у карти арештоване майно і належно за ним доглядає. Торік провели майже вдвічі менше, ніж у 2022-му. Люблю приїхати без попередження, щоб усі там почали бігати
неначе ти кури без голів. Вся ця симптоматика призвела до того, що в 23-му році агентство навіть думали ліквідувати. Але це все одно неможливо. Тож там поміняли директора, поміняли порядок проведення конкурсів, ну і от якось човгаємо далі. Ну, пацан тупо впахує. Гляньте, без сил лежить. Проблема в тому, що це саме човгання. Воно ж шкутильгання, воно ж жевріння. Так, це історія без зрадної зради. Цей період в АРМА був на початку, але ніби вже як минув. Однак це досі історія про неефективність. Причому не те, щоб її не можна було виправити. По-перше, непогано було б планувати арешти. Смішно звучить. Я маю на увазі, що арешт складних комплексних активів теж складний і комплексний. І якщо на меті не просто забрати, зупинити, а й не розвалити все під нуль, то і підхід має бути відповідний. У Канаді аналог АРМА консультує правоохоронні органи та суди, як провести подібні арешти з мінімальною шкодою. Так, на фоні решти наших судово-правоохоронних проблем це не скидається на голову, але менше з тим. Зараз це відбувається приблизно так. Суд передає АРМА машину без коліс і каже: «Най котиться!» А воно без коліс не котиться. Очевидно ж. Оце так поворот. Тому планувати арешт активу і думати, як дати йому ради наперед – непогана така ідея. Допоможе уникнути багато патових ситуацій. По-друге, як вже було вище, нині управителя обирають за ціною та формальними відповідностями формальним же вимогам. Це створює ризики для обрання неякісного управителя, який не те, що в бюджет ні копійки не принесе, а й взагалі арештоване майно може десь загубити. Вирішується розробкою додаткової системи оцінки, де визначальними будуть саме якісні показники, а не ціна. На цьому можна поставити крапку. Ви, звісно, зараз подумаєте, на що ми це дивилися? Не стримуйтеся, коментарі відкриті. А якщо вам було цікаво і ви все ж таки зрозуміли, що ось воно, джерело активів на сотню мільйонів гривень, яке за умов правильного розвитку може подвоїти-потроїти ці надходження до нашого дефіцитного бюджету, то поширте це відео друзям, нехай і вони знають. І навіть якщо ви нічого не зрозуміли, поширте це відео, отримайте репутацію ботана і просвітника. Побачимось!